33-річний Георгій, темпераментний чоловік сонячної Грузії, став її відчимом номер 3. Його єдиного з-поміж усіх 21-річна Настя категорично не сприйняла з першого дня знайомства. Ми где-то вписались в його мировоззрение, где-то не вписались. Не знаю, можна ли це назвати бытовим процесом. Це опять-таки те, що я називаю вот этот вот період прийти. Тим більше, якщо уточнити, вот, мама говорила, хто він по національності. Разные менталитеты, это, извините, разные образы жизни, это разное все. Дівчина не могла повірити. Ще недавно її мати плакала на могилі одного коханого, а нині привела в дім іншого. Настю дратувало все. І те, що від їхньої з мамою довіри не лишилось і сліду. Бо весь свій час жінка проводила тепер із новим коханим. І те, як сяяли мамині очі, коли поруч був цей гарячий чоловік. Настя бачила, як уважно ставився до матері Георгій. Він дарував квіти, говорив компліменти, навіть влаштовувався на додаткову роботу, аби забезпечити сім'ю. Саме головне, що може зробити любой отец или отчим для ребенка, родного или неродного, это любить его мать. Родители должны любить друг друга, а дети должны расти в поле любви родителей. І це мінімізує всі конфлікти, всі психологічні травми. Нині вона все це розуміє. А ще 3 роки тому вважала поведінку Георгія фальшивою. Настя постійно сварилась і з матір'ю, і з відчимом. Подовго затримувалась у знайомих, аби не повертатись додому. На неї знову та знову скаржилися викладачі. Дівчина почала курити. Від неї все частіше пахло алкоголем. А одного дня дрібні сварки переросли у величезний скандал. Дівчина збиралася на вечірку, а вбралася як належить – коротенькі шорти і відкритий топ. Та Георгій затявся. Такою напівголою він її серед ночі нікуди не пустить. Настя обурено кричала – «Ти мені не батько, не смій мене вчити». На що відчим зауважив? Жінці не варто розмовляти з чоловіком у такому тоні. Дівчина сподівалася, хоч би мати її підтримає. Однак почути просто вибило землю з-під її ніг. Якщо ми живемо під одним дахом, ти мусиш поважати мій вибір і думку мого чоловіка. У розпачі Настя кинулася з дому, прихопивши лише документи і трохи грошей. Саме головне, щоб либо отчим, либо мачеха не стремились стати кровним, вот как в народі говорят, отцом или матерью, замінити біологічного отца либо біологічну мать. Это всегда такая попытка, она натолкнется вот на чувство неприятия, конфликт и будет ревность. Нужно исходить из установки психологической: мы друзья. Мы единомышленники, мы одна семья. Я люблю твою маму. Тієї ночі Приходько вирішила більше додому не повертатися. Місяць вона житиме на позичені гроші, ночуватиме на вокзалі, на балконі у друзів і навіть у холодному мокрому підвалі. Вона знала, що матір і відчим хвилюються, що вони підняли на ноги усіх знайомих, але не давалася чути. Хотіла, аби їм було так само боляче, як їй. Проте гроші танули. І, здавалося, залишається єдиний вихід – повертатися додому. Але сталося диво. На заняттях в училищі дівчина дізналася про кастинг російської фабрики зірок. Тому вона позичила у подруги гроші і поїхала до Москви. А там, вистоявши довжелезну чергу, Настя нарешті вийшла на сцену. Приходько розуміла, що тоді мала єдиний шанс. Все время хотілося іменно достигнути того, що я Анастасія Приходько. І щоб об этом знали всі. Це була єдина моя ціль. Мне ничего не волнует. Мне не надо было быть каким-нибудь там разнорабочим. Настя потрапила на фабрику зірок. Але напружений режим, постійне перебування перед камерами, конфлікти з учасниками дуже скоро зламали її бойовий настрій. Дівчина ще ніколи не почувалася такою самотньою. Поруч не було жодної людини, котра би щиро їй співчувала. І тоді, після кількох тижнів мовчання, Настя наважилася набрати мамин номер. Почувши її голос, Оксана заплакала. Коли на протязі там в Москві там 2-3 місяці одна, я за кожен день там зазвонююсь з мамою. І я коли з нею розмовляю, становиться легше. Дружба між жінками відновилася.
А з Георгієм Настя почала спілкуватися, коли у її житті відбулося неможливе. Як і мама, вона закохалась у грузинського чоловіка, у його темперамент і щирість. І лише тоді зрозуміла, що таке східні традиції. Тепер Настя не каже своїм чоловікам ані слова наперекір. Мені подобається, як він розмовляє, мені подобається, як він себе веде. Ну, сильно відрізняється від українських мужчин. Ми передаємо тільки той опит, яким володіємо самі. І якщо ця жінка стала щасливою, то ця модель, независимо, хто там старший, младший, це все условності. Независимо від цього, вот эту вот модель, що вот такой мужчина это счастье принимает дочь или сын. Нині Анастасія Приходько щаслива дружина і мати. Для усієї співаччиної сім'ї місця у першому ряду заброньовані на всі концерти. І одне з них обов'язково залишається порожнім для єдиного справжнього батька – Андрія.